Доброго дня, діти! От і йде від нас прекрасна пора року весна. А яка ж пора року прийде за нею? Загадка. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека. Дозріває жито, яка пора? Літо. Всі чекають з нетерпінням. А давайте пригадаємо літні місяці. Червень. Черешеньки червоніють, вишеньки в садочку спіють. Червень грає промінцями понад луками й полями. Липень. Пахне липень теплим літом і старої липи цвітом. Морем, горем і зіллям, добрим, радісним дозвіллям. Серпень. Серп у полі задзвенів, це уже ячмінь доспів. Люди час дарма не гають, в полі урожай збирають. Влітку відбуваються великі зміни в природі. Давайте з вами повторимо про явища природи влітку. Коли падаю я з неба, люди кажуть, так і треба. Восени тоді, вважай, буде добрий урожай. Так, що це? Дощик. В залежності від кількості і сили падаючої з неба води, дощик може бути лагідним, теплим, а може бути зливою. Це коли лє, як з відра. Іноді дощ супроводжується небезпечними явищами. А якими? Давайте відгадаємо загадки. Нашуміла, нагриміла, все помила і пішла, і сади, і городи всій окрузі полила. Що це, діти? Так, це гроза. Ще загадка. Летить вогняна стріла, ніхто її не зловить, ні цар, ні цариця, ні красна дівиця. А це, так, блискавка. Одне із літніх природних явищ – це гроза. Гроза – красиве явище, але дуже небезпечне. Виникає гроза від того, що в одному місці повітря сильно нагрівається, в іншому охолоджується. Там, де зустрічається тепле вологе, з холодним сухим повітрям лунає грім. І виникають електричні розряди, блискавки. Блискавка дуже небезпечна. Вона часто попадає у високі, окремо розташовані предмети, може зруйнувати дерево і викликати навіть пожежу. Тому ніколи не можна ховатись під деревом під час грози. Іноді під час грози разом з краплинками дощу може й падати град. Град – це різні за формою і розміром кусочки льоду. Крапельки води, потрапляючи на високу висоту, замерзають, і на них шарами нарощуються кристалики. Від граду теж треба ховатись в надійному укритті. Буває він різного розміру, і великий, і маленький, і завдає великої шкоди. Як правило, гроза триває недовго, і після хмарки розходяться, і може утворитися загадка. Тільки дощик прошумів за лужком, за лісом. Хтось у небі рушничок вишитий повісив. Хто вгадає з діточок, що воно за рушничок? Так, це веселка. Майже кожен з вас бачив це прекрасне явище.
що поєднує небо і землю. Вона проявляється в той момент, коли хмарка вже відходить і за нею визирає ясне сонечко. Сонячні промінчики падають на хмарку з дощем, і коли проходять через крапельки дощу, то змінюють свій колір на кольори веселки. Ну все, діти, на цьому наше заняття закінчується. До побачення!